Пане Любомире, дуже короткий термін останнім часом між вашими двобоями. Це ідея ваших менеджерів, чи це якась потребність? Ну, від що я можу сказати, їм пропонують поєдинки, так як в мене був цей останній в Детройті, ми виїхали. Вони, чесно говорячи, не хотіли, але то була більше моя ініціатива, бо я хотів це попробувати. Так як говориться, хоч буксувати на якомусь певному рівні, тобі треба виходити проти хороших суперників. То так як ми вчимося. Більше всього, то моя ініціатива. Я як хороший за більше боїв, але зараз після цього їх не вчуть відпочинку, я думаю, приблизно десь до листопада. Буду відпочивати, зовсім стосовно. Дивлюся, що дуже важкий бій у вас був. Так як можна сказати, а? На жаль, ми не бачили трансляції вашого двобою. Якщо можна, в двох словах. Якщо чесно, чи воно десь має бути в Фейсбуку, може, не знаю, я вам покажу, але почали зовсім так непросто, він такий був лівшачок, обучений, вмів боксувати, старався працювати на контратаках. Ну і далі ми вже просто почали йти в зарубку, скажу чесно, пропустив багато дурних ударів. Дав багато дурних ударів, але маємо те, що маємо. Саме головне виграв. Так що тепер будемо дивитися бій, будемо аналізувати, робити, працювати помилки і далі. Пане Любомире, існує інформація, наскільки вона правдива, що вже наступні ваші поєдинки, ваші менеджери будуть виводити вас на телеканали. І, власне, мова нібито йшла про шоу-тайм. Ну, то так ніби їхній план. Вони хочуть вже робити наступне їхнє шоу по шоу-тайму, так. Їм би хотілося, не знаю, як воно там вийде, вони ніби вже мають там домовлений шоу-тайм, ніби вже все заключено. Я точно не знаю, що вже підписано все на паперах, але вони вже близькі та до того все досить точно. Ну, дякую, пане Любомире. Відпочивайте, поправляйтеся і... Будемо чекати на ваш новий біг і, звісно, на ваші перемоги. Тримаємо за вас кулаки. Дякую вам.